Okay, good afternoon, my dear children. Today Friday, 10th of November, 10 у нас з вами листопада. Ми з вами починаємо урок. Всі інші, будь ласка, хто буде доєднуватися до нас, будуть тихенько приєднуватися. Ми вже з вами починаємо, щоб не гаяти часу. Okay, my dear children, new model in the past. Так, ми почали вивчати новий модуль. Так, в минулому. Добрий ранок. Заходьте, заходьте. Будь ласка, ми починаємо з вами працювати над новим модулем. І last lessons we learn new word. Те, що до Даші прийшли, це не означає, що ми далі розмовляємо. Окей, давайте з вами пригадаємо. Your homework was... вам потрібно було вивчити слова щербик. Вам потрібно було вивчити слова, так, і, будь ласка, нагадайте, що, яка ще вправа вам була? Потрібно було, я вам надсилала, ознайомитися з таблицею неправильних дієслів, кожному, так, ну, 4А я вам надсилала, 4Б сьогодні цю таблицю отримає, тому що last lessons we learn modules, так, in the past, а минулий час включає в себе і, будь ласка, щоб утворити минулий час, потрібно було, звичайно, потрібно користуватися дієсловами, тому що ми з вами знаємо з минулого уроку, що є дієслова правильного вжитку і неправильного вжитку. Правильні дієслова до них, якщо ми утворюємо минулий час, то додаємо закінчення яке? Ід. Ід, правильно, а минулий час неправильного дієслова, то там іде заміна повністю скупого слова. Отже, по граматиці. І на сторіночці 35 ми бачимо неправильне дієслово be у минулому часі замінюється як was, were. Was це were це для множини. Наприклад, неправильне дієслово put є такі слова, які залишаються без змін, так? Take змінюється на took. Make змінюється в минулому часі на made. І також, коли у нас відбувається, коли у нас над якими ми з вами говорили, де закінчення y змінюється на i. Навіть відбувається подвоєння. Ці всі правила, якщо ви слухали, будь ласка, відеоурок, то про ці всі правила говорилося, будь ласка, на минулому уроці. Ми працювали над розділом in the past. Так, і teams our lessons today, smart kids. Як завжди, ми будемо з вами працювати, так, і завжди починається наш урок з vocabulary words, так? Але сьогодні ми почнемо повторення слів, з якими ми знайомилися на минулому уроці. Тому що в кінці уроку, якщо в нас залишиться час, ми напишемо стан по тим словам, які у вас були на минулому уроці. Тому що ці слова вам потрібно було вивчити. Більш нічого, тільки вивчити ці слова. Окей. Як буде мумія англійською мовою? Мілана Фоменко. Не мемі, а мамі. Мілана, піраміда. Пірамід. Пірамід. Окей. Як буде живіт? Будь ласка, Злата Бабич. Не стомач, а стомак. Стомак. Окей. Як англійською мовою? Єгипт. Egypt, а Egypt, окей. Будь ласка, Коля, як англійською мовою буде, як англійською мовою буде мозок? Brain. Brain, окей. Як у нас буде мотати, Діма Масло? Wrap. А якщо ми поставимо мотав, I wrap, я мотаю, а в минулому часі як буде? Or wrap it. Wrap it, то... Двоєння двох букових пі. Окей. Як у нас буде витирати, ну так, висушувати, сушити? Dry. Dry, окей. Як у нас буде єгиптяни? Egyptian. Egyptian, окей. Як у нас буде тіло? Body. Окей. Body. Як у нас буде бинти? Будь ласка. Wrap. Bandages.
І обличчя, будь ласка, як у нас буде? Face. Окей, отже, сьогодні ми повторюємо такі слова, як mommy, bandages, stomach, body, pyramid, dry, rub, brain, face, Egypt, Egyptian. Так? Окей, tell me please, what do you know about mummy? Що ви запам'ятали про мумі? Що ви мені можете сказати? Що ви мені можете розповісти? Тільки англійською мовою. Це повторення за минулий урок. Що головне ви запам'ятали? Давид Коршаков. Я не дивився це відео. Погано, що ми не дивилися відео, будь ласка. Далі, значить, хто у мене там? Діма Масло, please. What do you know about mommy's last lessons? З минулого уроку. With last lessons, our. No. To make mama's Egyptian dog. Ancient Egyptian took out the body, stomach and brain. Так, запам'ятав, що мумі що дістають, так? Eyes and ears. Так, щоб зробити правильно мумі, неї можна діставати, так? Або очі, або вуха. Так, добре, ще Мілана Фоменко, що ти запам'ятала? Mama's dream for 30 days. 40 days, не 30, а 40. Тобто mommy's dried for 40 days. Тобто мумі висушували протягом 40 днів. Окей, please, ще. Ще. Тут у мене четвертий Б нічого не запам'ятовує. Навіть не переглядаючи відео. Окей, please. Єгорку, що ти запам'ятав? Те, що скидували на них павуків. Скидували павуків. Окей. Добре, будь ласка. Отже, ми продовжуємо з вами працювати над розділом In the Past і продовжуємо працювати, будь ласка, над темою Egypt. Egypt. Це у нас що? Єгипет. Отже, tell me please, how are you today, my dear children? Please, Максим Зарецький. How are you today? I'm fine, please. Діма Масло, how are you today? I'm fine. I'm fine. Давид Тимченко, how are you today? I'm fine. Please, Злата Свистун, how are you today? I'm sad. I'm sad, why? Тому що я хочу спати. Ми теж хочемо спати. Окей, my dear children, ну, щоб у вас не було сумного настрою, щоб у нас не було з вами сумного настрою, давайте трішечки з вами прокинемося і виконаємо невеличку, як би кажучи, руханку. Так? How are you today, Глеб? Я зараз накажу. Hello.
Окей, Маді, children, трішечки з вами так на набралися позитиву від такої веселої пісеньки, так? І починаємо працювати. Окей, today, listen and repeat. Read, point, ask and answer, and write our copy book. Окей, ну як завжди ми починаємо нашу рубрику vocabulary words. Вводимо нові слова в урок, з якими ми сьогодні будемо, будь ласка, працювати. Ці слова вам вже знайомі, ми з ними неодноразово працювали. Do a project, teach, draw, wake up. Але, будь ласка, зараз за диктором ми ще раз їх послухаємо і запам'ятаємо. Тому, будь ласка, налаштовуємося і слухаємо. Smart kids. Vocabulary. Do a project. Do a project. Teach. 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 Draw. Draw. Wake up. Wake up. Окей, okay, що означає do a project? Виконувати, робити проєкт. Teach. Навчати. Draw. Малювати. Wake up. Прокидатися або вставати. Скажіть, будь ласка, що це в нас за слова? На яке питання відповідають ці слова? Do a project, teach, draw, wake up. Тобто це у нас з вами дієслова, так? Це все є дієслова. А що ми знаємо про дієслова? Тобто це виконання якоїсь дії. Робити проєкт, навчатися, малювати, прокидатися. Це виконання якоїсь дії, так? Виконання якоїсь дії. Добре, будь ласка, open your copy book and write the day and date today. Today, Friday. The 10th of November, classwork. Як завжди ми записуємо vocabulary and write four words. Do a project, teach, draw, wake up. Але ж не можу. Малювати буде. Ну, не можу, чесно. Можна питання? Приходить на урок не готовими, поясніть мені. Готові ті шпаргалки летять у смітник. Шановні, я в кінці семестру зберу зошити і перевірю на все в зошитах. На, воно ще викуру. Що ти сидиш, скажи? Ну, не можна прийти до мене за листочком, алло? Боченко, ти що, прикалуєшся зараз наді мною? Усьо, підніміть листочок. Щербику передайте. Ну, мені подобається підготовка до занять. Знаєте, що ми з 1 вересня працюємо в зошитах і приходять без зошитів. Можна питання? Можна. Але ж малювати буде point, а не draw. Ні, то малювання, так, point. Ну, може бути і draw, може бути і paint. Тому, будь ласка, і так, і так. Добре. Скажіть, пожалуйста, чого ви трогаєте ті карандаші? Ну, хто це трогає? Є? Ні. Окей, поки дописують, будь ласка, ще раз, Даша, прочитай мені ці слова, з якими ми сьогодні працюємо. Teacher, не teacher, teacher – це вчитель, а teach – це вчитель. Не draw, а draw. Wake up. Окей, Глеб, повторюємо ще раз. Добрий день. Нас 14. Так. Так. Глеб, будь ласка, повтори ще раз. Не teacher, teacher – це вчитель, а у нас вчити, вчити, teacher, teacher. Wake up, Матвій, будь ласка. Wake up, please, Мілана Фоменко, ще раз. Do a project, teacher, draw, wake up. Окей, Коля, будь ласка, ще раз.
Two approaches. Teacher drove. Wake up. Не teacher, не teacher. Teacher – це вчитель, а у нас teacher, teacher. Ми навчаємося, навчаємося. Teach – навчати, зрозуміло? А teacher – це вчитель. Так, окей, my dear children. Look at the exercise one, our book, page 36 and 37. Today we work page 36 and 37. Сьогодні ми працюємо зі сторінкою підручника 36-37. Okay, please, and look at the exercise one. Listen and read. Then answer, what are Anna and Greg doing? Отже, нам потрібно прослухати, прочитати, зрозуміти і дати відповідь на запитання. Як ми перекладемо це запитання? What are Anna and Greg doing? Що роблять Анна і Грег? Що роблять Анна і Грег? Давайте, будь ласка, ви слідкуєте, будь ласка, за підручником, або можете слідкувати за екранчиком. Так? І прослухаємо спочатку нашу розповідь, так, а потім, будь ласка, її ще раз прочитаємо і зрозуміємо. Activity 1. Listen and read. Then answer. What are Anna and Greg doing? Hey Greg, what's that? It's my crystal ball. Really? What can it do? I can see what you did yesterday. That's silly. Let me see. Did you wake up at 10 o'clock yesterday? Yes, I did. Andrusha. And did you do your project on Egypt? Yes. Andrea. I liked the pyramids you drew. And did your brother teach you how to play a computer game? Yes. How do you know everything? God. Tony, were you here before? Yeah. Tony told you. Oh, you guys. Окей. Отже, будь ласка, ми тільки що прослухали з вами розповідь про Анну і Грега. І скажіть, будь ласка, хто зрозумів, що вони робили? Вони... Можна я? Так, будь ласка, давай, хто можна я? Хто можна я? Давай, Мілана Фоменко, будь ласка, як ти розумієш, про що тут йшла мова? Про те, що Грек знайшов шар, і він дивився, що робила Анна. Тобто, ну про що? По-перше, crystal ball, вони взяли що? Кристалевий шар, так? Кристалеву кулю, кристалеву кулю, і що вони хотіли? Так, такі його використовують екстрасенси. І хотіли подивитися, так? Що вони хотіли подивитися? Що робила Анна? Що ж робила, ну чому, дивіться. Тут іде розмова. Hey Greg, what's that? It's my crystal ball. Тобто Анна і Грег, вони разом. Що ж робила Анна? Чому? А ну думайте, про що тут іде мова? Привіт, Грег, що це? Це мій кришталева, це моя кришталева куля. Далі. I can see what you did yesterday. Я що? Можу побачити, так? Що ти робила вчора? Вчора. Що відповіла йому на це Анна? That's silly. Let me see. Ти що, сказився? Дай мені подивитися. Greg, did you wake up at 10 o'clock yesterday? Як ми перекладемо? Що, хорошо, я... Ні. Ви проснулися вчора... Ти прокинулася вчора о 10 ранку. Yes, I did. Так, здивувалася, сказала Анна. And did you do your project on Egypt? Потім ти рисувала корабль. Цей проєкт про Єгипет. Корабль. Yes. I like the pyramids you draw. Я, мені сподобалася піраміда. Мені подобалися піраміди, які ви нарахували. Окей, and did your brother teach you how
to play a computer game. Також твій брат вчив тебе грати у комп'ютерні ігри. Yes, how do you know everything? Так, звідки ти це все знаєш? Тоні, where you heard before? Де ти вчора що? Що ти вчора, ну, де ти вчора, що ти вчора робив? Тоні told you, Тоні тобі вчора все розповів. Ох, you guys, ох, хлопці, так? Тобто що? Нічого він через свій кришталеву, через свою кришталеву кулю не бачив, а йому все це розповів хто? Тоні. Тоні. Тоні – це її хто? Брат, так? Отже, давайте дамо відповідь на запитання. What Anna and Greg doing? Що ж робили Анна і Грег? Дивилися, що робила Анна вчора. Що Анна вчора робила? Анна? Yes. Yesterday? Що? Wake up at 10 o'clock and? Yes. Do a project on Egypt. Правильно? І робила проєкт про Єгипет. Так? Що ти робив, будь ласка, Грег? Дивився на кришталеву. Грег, що? Look at дивився на кришталеву кулю. Crystal ball. Так, дивився у кришталеву кулю. Так? І думав, що ж, what did Anna yesterday? Так, що ж робила Anna doing yesterday? Так, окей. Добре, давайте зараз посерединці запишемо з вами. Exercise one. В зошитка. Без сторіночки. Ну, можете писати 36, але можна тут сторіночку не вказувати. Окей. And read and our text. Будь ласка, давайте ще раз прочитаємо наш текстик і запам'ятаємо, про що ж ішла тут мова. Діма Маслов, будь ласка, першу фразку читаємо. Hi, Greg. What's that? It's my crystal ball. Мілана Фоменко, другу. I can see what you did yesterday. That's silly, let me see. Даша? Did you project on edgy? Yes, I like the pyramid you draw. Okay, please, Коля, наступне. And did you, your brother, that you hope to play a computer game? Yes, how do you know? And did your brother teach you how to play a computer game? Yes. How do you know everything? Please, Єгор. Попруга. Where? Where you were before? Тоні, you guys, I'm here. Так, зараз наше таке завданечко виконати невеличке таке тестуваннячко до, будь ласка, нашої вправки. Отже, дати відповідь на запитання. Ви спробуєте самостійно, а потім ми перевіримо, тому що тільки що ми з вами прослухали текстик, ми його переклали. Будь ласка, а тепер виконайте самостійно і вставте, будь ласка, правильну відповідь. Це у вас буде як
Ну, вікторинка, quiz, так? Тому, будь ласка, перше запитання. Greg has got. Що мав Greg? Друге запитання. Перекладаю вам тільки запитання. Anna woke up. О котрій прокинулася Анна вчора. Anna did a project. Про що у Анни було, був проєкт? Грегу сподобалося, що вона намалювала. Почекай, Діма. Anna taught her to play a computer game. Anna навчалася грати. Хто Анну навчав грати в комп'ютерні ігри? Будь ласка, тут відповіді всі зрозумілі і взяті, будь ласка, із текстику. Що? Ну, нічого страшного, ну, виправіть. 1, 2, 3, 4, 5. Ну, помилково поставилося так, ну, колись робилося. Нічого страшного. А ви по порядку. Да, Діма? Писати тільки оце A, B. Відповідь. One, A або B. Two, A, B або B. Тобто тільки відповідь, зрозуміла? Letter. Добре. Так, будь ласка. Ні. По порядку. 1, 2, 3, 4. Боже, ну пересунули ці числа місцями. Ну, як ото чесно, ви як хуже першого класу. Перший клас би зрозумів уже швидше. Окей, є? Ні, я тільки. А мені ще четверта. Ще хвилинку. Хвилинка, чекаю. Тиша. Що є? Ні, все. Я все. Yes. Окей. Greg has got. Що мав Greg? Crystal ball. Crystal ball. Hey. Anna work up at the. Okay. Anna did the project on. Greg likes. She draw. Піраміди. Йому подобалося, як Анна намалювала піраміди. And Anna touch her брати у комп'ютерні ігри. Будь ласка, якщо у вас всі 5 правильно відповідей, то ви ставите собі на полях 10 балів. Якщо по одній відповіді там 4 відповіді, 8, 3 відповіді, 6, 2 відповіді, 4 і 1 відповідь, вибачте, але 2. Так, будь ласка, 8. Окей, ну що ж, а ми крокуємо з вами далі. Як завжди, ми продовжуємо працювати над граматикою. Look at the page 37, grammar. Перед вами є таке запитання. Did you wake up at 10 o'clock yesterday? Подивіться, будь ласка, ми вже з вами працювали із дієсловом did. Правильно, did – це минулий час. Точніше, ми говоримо, чи прокинулася Анна о 10-й? І як ми даємо відповідь на запитання? Yes, I did. No, I didn't. Yes. Didn't – це коли у нас що? Заперечення. Ми знаємо, заперечення – це у нас є not. Ми додаємо, будь ласка, до did not і читаємо як didn't. Ну, звичайно, даючи відповідь на це запитання, ми говоримо як? Yes, I did. Тобто вона прокинулася в минулому часі. Початковою формою слова did, хто пам'ятає її, що? Яке слово? Do. Правильно? Do – це в теперішньому часі, в минулому часі ми замінюємо do на did. Отже, і коли, запам'ятайте, коли у нас є попереду часточка did, то дієслово, воно залишається в незмінній формі, тобто в тій формі початковій, якій воно є. Ми з вами знаємо, що є неправильні дієслова. От, наприклад, wake up. Це у нас неправильне дієслово, так? Таблиця неправильних дієслів, четвертий А, я вам вчора скидувала, хто з нею ознайомлювався. Wake up – це теперішній час. I wake up at 7 o'clock. Я прокинулася о 7 годині, так? А у нас запитують, а ми знаємо, коли утворюємо минулий час, то ми можемо з вами користуватися якими фразами? Yesterday, last. Або last lesson, last day, так, тобто минулий час, тобто дія, яка відбувалася в минулому. Коли у нас є, ось, наприклад, найголовніше розповсюджене слово yesterday, то це значить дія відбувалася вже що? В минулому часі. І коли у нас є з вами ось оця часточка did, яка стоїть перед займенником, ми з вами знаємо do – це початкова форма, did – це
змінена форма минулого часу, правильно? І вона завжди, ми з вами знаємо, що ось ці дієслова, вони виносяться перед займенниками. Did you, did we, did she, did he, зрозуміло, так? І коли є у нас попереду ось оце дієслово did минулого часу, то ми дієслово, тобто дію, яка виконується головна wake up, залишаємо у початковій формі, тобто незмінною. І даємо відповідь на запитання yes, I did. Якби було do you wake up, ти прокинулася, да? Do you wake up, ти прокинулася, тобто дія відбувалася зараз, так? То ми б сказали yes, I do, або no, I don't. Що? Що? Так, будь ласка, шановні, на годинечку 9:00. Дякую, Денис. Хвилина мовчання. Окей, my dear children, продовжуємо з вами працювати далі. Дивимося, будь ласка, на наступне таке в нас є запитання. Did you do any project? Чи проект? Yes, I did. Yes, I did. Говоримо з другим, що у нас зробила, правильно? Чи зробила ти проект? Тобто дія в минулому. Отже, коли у нас є оця, оце дієслово did, так? Yes, I did, або no, I didn't. В нашому випадку дівчинка що? Робила проект. Так, далі дивимося. Do you teach anything your younger sister or brother? Чи навчала ти своїх братика та сестричку? Yes. Так? Yes. Ми можемо сказати yes, I did, або no, I didn't. No, I didn't. Добре, отже, подивіться, будь ласка, перед вами за did you buy any toy? Чи купувала іграшки, так? Чи купила ти свої іграшки? No, I didn't. Buy, це у нас, я вам скажу, це неправильне дієслово, тому що воно, воно має у минулому часі змінення. Так, але коли у нас є did, то ось це дієслово дія залишається незмінною. Yes, тобто ми говоримо yes, I did, no, I didn't, якщо це є заперечення. Отже, в вашому підручнику є ось такі дієслова неправильні. Це є неправильні дієслова, так, які у минулому часі можуть змінюватися. Тобто початкова форма do – робити, правильно? Did у минулому часі робили. Teach – вчили. Вчили. Touch. Бачимо, які відбуваються зміни. Touch. Що? Це на мене, дивіться, на екран дивіться, ну діти, ну це ж все на екрані. Touch – це у нас що? Чили. Чили. Buy – both. Buy – купували. Купити, так? А both – купували. Draw. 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 Купувала. Draw. Малювали. Wake up – прокидаєшся. Walk up – прокидалася або прокидаєшся, або прокидалася. Тобто, подивіться, перший стовпчик – це у нас неправильні дієслова, які вживаються в теперішньому часі. Правильно? I do, I teach, I buy, I draw, I wake up. Я роблю, я вчусь, я купую, я малюю, я прокидаюся. А другий стовпчик – це у нас що неправильні дієслова в минулому часі. I did, I touch, I bought, I drove, I woke up.
будь ласка, давайте зараз з вами, запишемо в наш зошиток дієслова, змінені у минулому часі. Ці дієслова потрібно запам'ятати, їх потрібно вивчити. Їх потрібно вивчити, і тоді ви будете їх знати, які відбуваються, будь ласка, зміни. Запишіть, будь ласка, і запам'ятайте. Do, teach, buy, draw, wake up. Did, touch, both, drive, rock up. Яна Сергіївна, можна вам задати питання? Можна. Тобто, один стовпчик, де do, teach, or buy, drive, wake up, це однина, а... Ні, це не однина, Мілана, це теперішній час, дія, яка може відбуватися зараз. I do, наприклад, I teach, я вчу, правильно? I buy, я купую зараз, today, так? А другий стовпчик – це дія, яка відбувалася в минулому. Тобто дієслова – це все дії, правильно? Відповідає на запитання. Другий стовпчик – це вже іде що? Минулий час, це не множина. Це минулий час, дія, яка відбувалася що? В минулому. Щоб запам'ятати, ось як змінюються дієслова в минулому часі, це треба вивчити таблицю неправильних дієслів або користуватися нею. Тому що, ну, звичайно, важко вивчити всі дієслова і запам'ятати. Тому четвертий А вже отримав цю таблицю неправильних дієслів, четвертий Б сьогодні отримає. Да, Даша? Ага, дякую. Не знаю, не роблю. Ні, ну, а не буде це. Ну, do і does. Do ми вживаємо з займенниками I, we, you, they. Правильно? А does ми вживаємо з якими займенниками? Як перекладається do, does? I do, я роблю. She does. Вона робить. Вона робить. Як did, does. Да, Даша. Ти не перекладається. Тобто do і does. Це є слова робити, але в минулому часі це буде як? Як? Did, did буде, для do і does, тому що нагадуємо, do ми вживаємо з займенниками I, we, you, they, does, he, she, it, але це, будь ласка, перекладається як робити, а в минулому часі do, does читається як did, did, she, did, he, зрозуміло? А, she, ну, тобто це треба запам'ятати. Скажіть, будь ласка, всі написали що? Ні. Ні. Так, окей. Аміра з'явилася. Ти що, проспала? Звізда. Ні, я вже іншому була. Ага, все. Окей. Будь ласка, працюємо з вами далі. Look at the exercise 2. Давайте подивимося з вами на вправу 2. Read activity 1 again and answer the question. Нам потрібно зараз буде, перед вами наша вправа 1 відкрита, правильно, книжечка? Тому ми дивимося, будь ласка, на вправу 1 і даємо відповіді на запитання. Yes, she або he did, або no, he або she did. Зрозуміло? Так? Коли у нас є з вами заперечення. Отже, перше, будь ласка, запитання у нас звучить так. Did Anna see the past in the crystal ball? Чи бачила Анна минуле у кришталевій кулі? Як? Yes. No, she didn't. No, she didn't. Вона не бачила, правильно? Did she wake up at 10 o'clock yesterday? Yes, she did. Yes, she did. Okay. Did she draw? Вона малювала? Yes, yes. Okay. No, тому, Мілана, no, якщо вона малювала що? Піраміди. Я ж сказала, дивитися на текстик. Окей. Okay. Did Greg teach her how to play a computer game? Greg вчив її грати на комп'ютері? No, no, he didn't. No, he didn't. Ні, не він. Тобто тут вже йде конкретно про Грега. Окей. Okay. Did Greg read? Really see what Anna did in the crystal ball? Чи насправді Грег бачив, що Анна робить? No, he didn't.
Добре, будь ласка. Молодці. А тепер, будь ласка, трішечки відпочинемо і будемо працювати з вами далі. А, ми тим зачем, що робимо? Так. Так, ну не хочу в мене сьогодні комп'ютер, щоб ви відпочивали, тому швиденько крокуємо з вами далі. Я не думаю, що ми сильно втомились. Хлопці, чесно, я тільки обіцяю. Я тільки обіцяю, але, мабуть, треба свої обіцянки вже справджувати. Окей, okay. Look at the exercise 3. The children are at John's party. Діти на вечірці у Джона, так? What did they do before the party? Listen and point. Тобто, що діти, ну, що вони, як ми перекладемо? Ну, що вони подарували, ну, тобто, що вони роблять у нього на вечірці? Нам потрібно, будь ласка, послухати уважно, тому що кожне запитання буде озвучуватись. У нас є такі запитання. Did Tanya dry her hair? Тобто Таня висушила своє волосся, так? Did Mike rub a present? Майк обгортав свої подарунки, ну, подарунки не свої. Did Betty do her homework? Чи виконувала Betty домашнє завдання? Did Karen draw a birthday card? Карен малювала вітальну листівку. And did John teach his dog how to jump? Тобто Джон вчав свого пса, що jump стрибати. Отже, зараз ми послухаємо, чи насправді діти це виконували. Якщо так, то ми говоримо yes, she, he did, так? А якщо ні, то ми говоримо no, he, she didn't. Це зрозуміло? Тобто дія, яка відбувалася в минулому часі. Отже, готові до слухання? Yeah. Будь ласка, слухаємо уважно і, будь ласка, конкретно обираємо правильну відповідь. Аміра? Дозволяю Аміра, тому що зараз, якщо начнуть усі, то буде тут гвалт. Ставити галочку над відповіддю. Зрозуміло? Ага. Де, будь ласка. Що таке? Activity 3. The children are at John's party. What did they do before the party? Що вони робили після? Listen and point. One. Oh no! Tanya, look at your hair! I know. I had a shower, but I didn't dry my hair. Тобто вона сушила своє волосся? No! No! Ні, тому що I bought you a present. Here it is. This is my present? Yes. Don't you like it? Yes, I do. But you didn't wrap it. Sorry, I didn't have any paper. Тобто він загортав цей подарунок? No. Come in. Everyone is here. Sorry, I did my homework and... That's okay. Тобто вона що? Yes. Робила своє домашнє завдання. This is a beautiful birthday card. Thanks, Karen. You're welcome. Did you draw the picture? No, I didn't. My brother drew it. No, вона не малювала, брат. I love your dog, John. Thanks. Look, he can jump. Jump, Bingo. Good boy. Wow. Він вчив. I taught him how to jump this morning. Yes. Тобто, подивіться, тут конкретно ми почули, що у Тані з волоссям, так? Вона каже, я тільки прийняла душ, зараз буду що, його сушити. Значить, на запитання, дітання, hair, то ми відповідаємо, yes, she did. Так, вона сушила своє волосся. Did make rub a present? Тобто, на запитання, Майк обгортав свій подарунок? Ні, тому що йому подарували подарунок, не обгортати, тому що у хлопчика не було паперу. Значить, no, he didn't. Did Betty do homework? Чи Betty запросили погуляти, але вона сказала, я ще не виконала своє домашнє завдання. Значить, що на запитання, чи виконувала домашнє завдання Betty, ми говоримо. Yes, she did. Did Karen draw a birthday card? Чи намалювала листівку Karen? No, she didn't. Her brother draw a
birthday card. Її брат намалював вітальну листівку. І на запитання, чи навчав Джош стрибати свого песика? No. No. Він не навчав його стрибати. No, he didn't. Так, добре, будь ласка. Ну, четверте питаннячко тут уже йде на обговорення, на повторення, так, до історії нашої один, так, тому, будь ласка, ми використовуємо ці слова, які сьогодні з вами вивчили, це wake up, do a project, draw and teach. І конкретно виконуємо, тобто тут задають питання, ми даємо відповіді. Did Anna wake up at 9 o'clock yesterday? Тобто задаємо відповіді по тексту. No, she didn't. She woke up. Дивимося, що wake up – це неправильне дієслово у минулому часі звучить як woke up at 10 o'clock. Тобто ми задаємо запитання, хто мав це у ваше завдання тренувальне, ви ще раз прочитаєте текст. І подаєте запитання до цього тексту. І подаєте, будь ласка, відповіді. Нічого важкого немає. Нічого важкого немає. Зараз, будь ласка, ми записуємо з вами exercise 5. В зошит exercise 5. In your notebook write what you did yesterday. Записати, що ви робили вчора. Ну, що ви робили вчора? Ну, і за зразочком, наприклад, I woke up at 7 o'clock yesterday. Тобто, о котрій годині ви могли прокинутися. Це може бути вашим зразочком. Або, ще може бути вашим зразочком, подивіться. I woke up, made my bed, washed my face and had my breakfast in the morning. I had lessons in the afternoon. I watched TV after school. I did karate, I did dance, I did swimming. Тобто, це вам зразки речень на запитання, що ви робили вчора. Ви можете записати своє власне речення або скористатися ось таким зразочком, яким дала вам я. Але це буде ваше домашнє завдання. Ви потім напишете це речення, зрозуміло? Одне речення, що ви робили вчора. Вам потрібно написати в минулому часі, тому що дія відбувалася вчора. Це минулий час. Це зрозуміло? Так. Зразки так. Надала, ви можете обрати це речення або написати власне. А ми відкриваємо швиденько робочий зошиток. І подивіться, будь ласка, що ми з вами повинні виконати перед вами. Перед вами, будь ласка. Нам потрібно з вами look at the exercise 1, look, read and write. Нам потрібно з вами доповнити речення, так, використовуючи дієслова і даючи на них відповідь. Подивіться, будь ласка, використовуючи ті слова, якими ми сьогодні працювали. Wake up, але в минулому часі, якщо це потрібно. Go to the cinema, draw and teach. Але, подивіться, на початку уроку бачимо перше речення як зразок. Did Maggie wake up at 6 o'clock yesterday? Чи прокинулася Меджі ось 6 годині вчора? Ми даємо відповідь на запитання. No, she didn't. Ні, вона не прокидалася. Що ми з вами знаємо? Я перед тим вам пояснювала, що якщо у нас є дієслово did, так, у реченні, то наступна дія, яка виконується, вона залишається у незміненій формі. Тобто walk up, правильно? Так і залишається. Не wake up, а не walk up. Тобто ми не змінюємо це дієслово, цю дію в минулому часі. Отже, дивимося. Did, тобто в кожному реченні, Аміра, можеш написати, в кожному реченні буде дієслово попереду did. Будь ласка, напиши. Дякую, Аміра. Аміра вже дала відповідь на запитання. Did John go to the cinema? Бачимо, що тут іде незмінена форма. Чому? Тому що попереду є дієслово did. Так? Ми записуємо так. Власне, чи був Джон минулого вечора в кінотеатрі? Дивимося по малюночку. Яку ми відповідь даємо? Yes. Yes, he did. Yes, he did. Yes, he did. Англійська мова. Yes. Та що таке? Не можу переключити. Подождіть. Можна я? Yes. Ну давай, Аміра, щоб уже все однакове було. Давай, пиши. Yes, he did. Не забуваємо. Did десь зділося. Далі. Did Maggie
a pictures. Чи малювала, так, якщо картина, то що? Чи малювала картину Меджі? Draw. Вона залишиться незмінною. Draw. Тому що у нас попереду діє слово did. Тобто, і даємо відповідь на запитання. Yes, she did. Тім, не треба писати, будь ласка. Ну, ми зрозуміли, що тут did. Окей, далі. Did Josh magic how to play a computer game? How to play a computer game. Чи навчав Josh Меджі грати у комп'ютерні ігри? Бачимо, що він грає сам. Значить, що? No, he didn't. No, he didn't. У мене другого такого тісно потра, у мене другого потра. Ага, нічого, нормально. Отже, подивіться, будь ласка, і ще раз. Якщо ми бачимо речення, яке починається зі словом did, did – це минулий час, то, значить, та дія, яка буде виконуватися, вона залишиться у якій незмінній початковій формі. Це зрозуміло. Так. Якщо у минулий час ми побачили work up. Якщо, наприклад, там teach, то це буде touch. Але коли у нас є did, то воно залишається на змінній формі. Ну і answer the questions, це буде ваше домашнє завдання. А також, подивіться, бо ну хочете, давайте швиденько відповімо. Кожен відповідає або yes, I did, або no, I didn't. Отже, дивіться, did you wake up at 7 o'clock yesterday? Чи прокидалися ви вчора о 7 ранку? Yes. Якщо yes, то ми говоримо yes, I did. Якщо ні, то ми говоримо no, I didn't. Зрозуміло? Окей, did you ride your bike to the park yesterday? Чи каталися ти, каталися ви вчора? No, I haven't got bike. Тим паче, значить ми пишемо no, I didn't. Не каталися ми вчора на велосипеді в парку. Did you do homework after school yesterday? Чи виконував ти домашнє завдання після школи вчора? Yes. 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 Не виконував, no, I didn't. Ні, не можна. Окей, did you draw a picture yesterday? Чи малював ти, ну, або чи малювали ви вчора картини? Ну, малювала ти? Хто малював, пише yes, I did. Хто не малював, пише no, I didn't. Нічого важкого немає. Потрібно ось просто ці правила запам'ятати і вивчити таблицю правильних слів, щоб розуміти, коли відбувається у нас у минулому часі зі словами, з неправильними дієсловами, які відбуваються, будь ласка, у нас зміни. Так, Аміра. Я ж не знала, де ми остановились, поэтому я прийшла вот эту страницу і ще следующую страницу. Ну, молодець, будеш допомагати мені. Так, добре, будь ласка, my dear children, lessons are over. Close your book, close your copybook. Thank you very much. Have a nice day and have a nice weekend. Гарного вам 4А, з 4Б я ще не прощаюся. Так, гарного вам дня і гарного вам, гарних вам вихідних. Будь ласка, goodbye. Goodbye. Ваше домашнє завдання, зрозуміло, п'яте, так? Вправа написати, що ви робили вчора за зразком по відео, або написати кожен своє, будь ласка, речення. І, будь ласка, не забувайте повторювати таблицю неправильних дієслів, щоб могти нею користуватися. Все, бай-бай.